Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі про головні події цього дня. У Хмельницькому під час карантину заборонили гратися на дитячих майданчиках. Хмельничанка перепрофілювала своє ательє на цех з пошиву дизайнерських масок. Як під час карантину живуть хмельничани, які залишилися за кордоном? У Хмельницькому почали контролювати дотримання розпорядження комісії міськвиконкому з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій про заборону користуватися дитячими та спортивними майданчиками в парках, скверах та на прибудинкових територіях. Про це Суспільному розповів заступник міського Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, такі дії спрямовані на запобігання поширення гострої респіраторної хвороби COVID-19. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. У сквері імені Тараса Шевченка, попри розклеєну інформацію про заборону відвідувати дитячі майданчики, бігають та граються діти. Тут же відпочивають дорослі. Кажуть, про заборону не чули. Ви знали про заборону? Ні. Що заборона була? А нічого ж там, висять таблички? Ми там ще не були. Ми покинемо, добре? Дотримання правил заборони користування дитячими майданчиками у парках почали контролювати співробітники Хмельницького комунального підприємства «Муніципальна дружина». Для цього проводять бесіди з тими, хто відвідує парки і сквери міста, та рекомендують залишатися вдома, каже інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбич. Ми не примушуємо людей, але зазвичай у нас адекватні, нормальні люди, які розуміють, що ризик є. Якщо навіть виходите, то в менш людні місця, тобто там, де нікого немає, щоб ви з іншими особами не контактували. На даний момент, наскільки мені відомо, протоколи не складалися, на щастя. Просто люди нормальні, адекватні, я ж кажу, вони нормально реагують і зазвичай розуміють, що це дійсно робиться в першу чергу для їхнього блага. Цілодобово контролювати та виявляти порушення неможливо. Також немає фізичної можливості проводити дезінфекцію дитячих майданчиків у Хмельницькому, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Дезінфікувати майданчики на прибудинкових територіях наразі просто немає можливості, немає людей. Дезінфекцію роблять в парках, скверах, в Чекмана, в Шевченка. Але щоб просто люди не переоцінювали дію дезінфектора. Дезінфекцію зробили, вбили вірус, який наразі є на майданчику. Прийшла, якщо людина заражена, вона нанесла інший вірус, і після неї прийшла інша дитина, людина заразилася. Тому краще обмежити перебування дітей на дитячих майданчиках. Гуляти з дітьми на вулиці не забороняється, варто лише дотримуватися правил запобігання розповсюдження інфекції, пояснює заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Є заборона знаходитися на дитячих і спортивних майданчиках. Це контролює поліція разом з муніципальною вартою, з патрульною поліцією, з національною поліцією. Будуть створені такі підрозділи для патрулювання, які будуть слідкувати за тим, щоб всі трималися правил карантину, дотримання карантину. Відповідно, люди, які не будуть дотримуватися правил, будуть штрафуватися. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Залишились за кордоном під час карантину. Які нині живуть жителі Хмельницької області, котрі вирішили під час пандемії COVID-19 залишитися по той бік кордону? Кореспондент Суспільного ЮА Поділля Андрій Гуменний поспілкувався онлайн з тими, хто не повернувся на Хмельниччину. Ось що про життя під час карантину розповіли вони. Владислав Якубчик з Кам'янця-Подільського навчається і працює в Польщі вже 3 роки. Хлопець каже, у місті, де він живе, багато українців. Я приїхав з Кам'янця-Подільського у 2017 році, після закінчення нашого університету в Кам'янця-Подільському подату. Зараз я навчаюся в Католицькому університеті Любельському. Ніхто ж цифру не знає, але українців тут дуже багато. Особливо студентів зараз, бо студенти. Владислав розповідає, у Польщі з 25 березня до 12 квітня запровадили стан епідемії. Зробили такий повномасштабний карантин, що на вулиці не можна бути більше двом чоловікам вкупі. Тобто не можна, можна виходити тільки в магазин або на роботу з роботи. І там раз тільки можна вибігти або на спортивну прогулку, або щоб вигулити собаку. Більше
Більше на вулиці не можна виходити. Масків тут ніде немає. Масків, антисептиків в аптеках ніде немає. Дефіцит захисних масок і антисептиків є серед лікарів. Про це розповіла у своєму відеозверненні медсестра українського походження, яка живе у Вашингтоні, Христина Резніченко. Коли ми заходимо в лікарню, що тепер стається? Масків у нас немає. Маски були в нас, маски зникли. То, що ми багато використали вже, дуже мало лишилося і дуже багато нас покрали. Бо люди просто заходили в лікарні, в нас коробка масків стояла, просто крали маски. І масків в нас дуже-дуже мало. Вадим Коваль із Волочиського району. В Іспанію приїхав вже понад 3 роки. Каже, під час карантину держава покриває деякі витрати. Але також закон, що всі, хто знімають квартири, хто щось орендують, з них платить вся країна. Всі кредити, все заморожено, так як іде карантин. Все виплачує держава. Хлопець переконує, виїхати за межі міста зараз неможливо. Наскільки мені відомо, багато людей пробували виїхати в свою країну, але так як, наскільки я знаю, українські кордони були закриті і багатьох людей повертали. В Іспанії запровадили цікавий флешмоб під час карантину. Ділиться Вадим. Кожного дня о 8 годині всі виходять на балкони і аплодують лікарям, які працюють зараз без зупини. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький. За останніми оприлюдненими даними, коронавірус COVID-19 підтвердився ще у 43 людей в Україні. На ранок четверга маємо 156 випадків інфікування. П'ятеро пацієнтів, за даними Мінохорони здоров'я, померли з початку спалаху. Одужав поки що один – у Чернівцях. На Буковині хворих все ще найбільше – їх 42. 34 людини занедужали в Києві і 24 – в Київській області. 16 випадків інфікування на Прикарпатті, 15 – на Тернопільщині. На Запоріжжі їх 7, четверо – на Одещині. По одному чи два пацієнти – на Житомирщині, Волині, Львівщині, Черкащині, Дніпропетровщині, Вінниччині, Донеччині, Луганщині та Херсонщині. З початку карантину хмельничанка перепрофілювала своє ательє на цех з пошиву дизайнерських масок. Наразі, каже майстриня Юлія Возна, замовлень у неї не бракує. І це допомагає втриматися молодій підприємиці, яка займалася пошиттям танцювальних костюмів на плаву. Як створюється необхідний наразі захисний аксесуар, бачила і знімальна група Суспільного. Планували з початком карантину піти у вимушену відпустку, адже роботи не було, каже Юлія Возна. Додає, вийшли з помічницею пошити маски, яких не було ніде, собі та своїй родині. Ми зібрались, пошили масочки їй, я своїй сім'ї, попросили друзі, попросили знайомі. І так почали шити. У нас була тканина, яка предназначалась для пошиття танцювальних футболок. Ось, ми вирішили її використати, так як вона якісна, зручна, м'яка. Ось, і ми пошили такі масочки. Викрійки взяли з інтернету, але удосконалили їх. Зробили кишеньку для марлевого фільтра, продовжує Юлія. Так як це не є медичний захист, це, так би мовити, захист від зайвого доторкання до обличчя. Але ми зробили так, що можливо вставляти туди шари марлі, вати, додавати антисептики. Юлія Возна каже, що хотіли пошити не лише зручні маски, але й такі, які хотілося б із задоволенням одягати, як дорослим, так і дітям. Так як в нас було два рулони білої і чорної тканини, ми вирішили робити для цікавості чорні-білі, чорно-білі. Потім виявилася така проблема, що діти не хочуть одягати на лице нічого зайвого. І ми вирішили зробити невеликі якісь аплікації, щоб їм було цікавіше. І ми вирішили зробити от для хлопчиків ось таких от бетменів, що, в принципі, їм подобається, нам говорили. Неоднократно. І для дівчаток ось такі от масочки з Мікі Маусами. За словами Юлії Возної, пошив масок для неї не заробіток. Таким чином вона просто утримує приміщення, яке лише нещодавно взяла в оренду під ательє. Це потрібно і людям, і на цьому не хочеться якось заробляти. Хоч маски шити не складно, і це теж робота, мрію, що все-таки незабаром ми зможемо повернутися до звичної справи і знову шити танцювальні костюми, каже підприємиця. Неля Шпулак, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.
Державну підсумкову атестацію через коронавірус скасовують. Ні учні четвертих, ні учні дев'ятих класів писати її не будуть, каже тимчасова виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Мандзій. Зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться, але точні терміни поки що невідомі. Якщо карантин закінчиться до травня, то ЗНО призначить не раніше, ніж після 20 червня. Якщо обмеження продовжать іще раз, то тестування перенесуть на серпень, а вступну кампанію – на жовтень. Мандзій каже, якщо карантин затягнеться, то сісти за парти діти можуть у червні, та до липня навчальний рік має закінчитися. А невивчений матеріал учні наздоганятимуть восени. З 1 квітня на водоймах Хмельниччини рибалити заборонено. Про це Суспільному повідомив начальник управління Державного агентства рибного господарства у Хмельницькій області Андрій Полудняк. З метою забезпечення охорони та збереження в належному стані середовища існування, перебування, шляхів міграції живих водних біоресурсів управлінням 16 березня 2020 року видано наказ номер 26-ОД про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби інших водних біоресурсів у господарських водних об'єктах Хмельницької області. Андрій Полудняк додає, строки заборони вилову риби відрізняються залежно від водойм. Так, у всіх водосховищах з 1 квітня по 9 червня, у річках та їх кореневих водах з 1 квітня по 19 травня, і в придаткових системах водойм – це протоки, герла, стариці, меліоративні канали, розливи водойм, які тимчасово заповнюються водою в період пісняної повені з 1 квітня по 29 червня. Також з 1 квітня по 30 червня встановлена заборона на вилов раків в період їх виношування ними ікри та їхньої першої линьки. Як зазначає Андрій Полудняк, управлінням Держрибагентства у Хмельницькій області визначено місця, у яких вилов водних біоресурсів буде дозволений. Управлінням визначено 13 місць, де любительське рибальство дозволено з берега однією поплавковою або донною удочкою з одним гачком. З цими місцями можна ознайомитись на інтерактивній карті, яка розміщена на сайті управління, або на офіційній сторінці Facebook управління. Там повністю все позначено – місця, координати, щоб рибалки-любителі не заблукали. Нересту буде дозволений, але, нагадаю, рибалити можна лише з вудкою з одним гачком. Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо недавно були в країні, де поширюється коронавірус, викликати швидку. Наразі це остання інформація на цю годину. Побачимось у підсумковому випуску новин.